У Тернополі пораненому в АТО 28-річному бійцю зроблять вже четверту операцію ноги. Військовослужбовець 128-ї гірсько-піхотної бригади Володимир Ожанський 8 липня був важко поранений під час служби в зоні АТО. Після операції з тіла воїна лікарі витягнули 17 осколків. Два осколки досі залишаються в спині. Окрім цього, внаслідок поранення на правій нозі бійця почало розвиватися загноєння, яке не змогли зупинити кілька операцій. Була загроза ампутації ноги. Нині його лікують методом вакуумної терапії. Володимир Ожанський був призваний 1 серпня 2014 року по повісті з Тернополя. 7 місяців служив в Дебальцевому, пройшов Дебальцівський котел. Поранення отримав під час обстрілів в Станиці Луганській. Охочі підтримати бійця можуть перерахувати кошти на банківську картку батька Володимира Ожанського. Контактний номер батька бійця – 097 849 51 95.